Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. У студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці дивіться далі. Коронавірусна статистика продовжує зростати. Плюс 19 676 нових випадків інфікування в Україні за минулу добу. Одужали понад 11 тисяч хворих, летальних випадків 419. За даними Міністерства охорони здоров'я, найбільше хворих у столиці – Львівській, Київській, Харківській областях. Дніпропетровщина також не полишає список антилідерів. Тут за минулі 24 години інфікувалися понад 1500 людей. Найбільше хворих знов у Дніпрі – 471. Всього підтверджених випадків по місту – 46 763. Одужали – 39 901 пацієнтів. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів знаходиться 5 583 пацієнтів з COVID. На стаціонарному лікуванні – 1279 пацієнтів. Поповнення запасів. Україна отримає першу партію вакцини від коронавірусу за програмою COVAX вже наступного тижня. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов в ефірі одного з українських телеканалів. 14-15 квітня мають поставити 117 тисяч доз вакцини Pfizer, якими імунізуватимуть людей похилого віку та соцпрацівників, що працюють в спеціалізованих будинках-інтернатах. Збив насмерть 9 квітня на перехресті вулиці Каруни та Манулівського проспекту. У Дніпрі водій фури наїхав на жінку. 65-річна жителька Дніпра переходила дорогу в недозволеному місці. Коли вона стала йти, вантажівка не рухалася. Водій почав їхати в той момент, коли жінка вже йшла прямісінько біля авто. Пенсіонерка потрапила під колеса фури і загинула на місці. Кермувальник після ДТП поїхав з місця аварії, втім його вже розшукали правоохоронці. Дніпропетровський окружний адміністративний суд скасував рішення місцевої влади про обмеження пільг у громадському транспорті на час посиленого карантину. Їздити безкоштовно або зі знижкою поки що дніпряни можуть лише з 10 до 15 години. Подібні рішення ухвалили і в кількох інших містах країни. Незгодних із нововведеннями виявилось чимало. Кілька позовів до суду подали у Дніпрі. Судилися з цього приводу й в Рівному, Києві, Чернігові та Львові. В усіх випадках суд ставав на бік пільговиків. Наразі судове рішення про скасування постанови комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Дніпра ще не набрало чинності. Многие отмечают то, что в транспорте в часы пик реально появилось гораздо меньше, ну теперь появляется гораздо меньше людей преклонного возраста и как раз уязвимых групп населения. Правильно это было сделано? Ну, наверное, правильно. Спасет это чью-то жизнь? Наверное, спасет. А может ли суд отменить такое решение? Ну, наверное, может. Это решение не вступило в законную силу, я думаю, что юристы определяться будут подавать апелляцию. Ну, а уже после апелляционного пересмотра уже будем его обсуждать. Забруднене повітря та загроза життю – це найтяжчі наслідки того, що навесні люди спалюють суху траву і листя, кажуть рятувальники. Їм майже щодня доводиться гасити пожежі, що виникають внаслідок таких підпалів. Через загоряння гинуть тварини, птахи, комахи. Серед негативних наслідків – забруднення повітря та зниження родючості ґрунтів, а також зміна клімату внаслідок додаткового викиду парникових газів. Небезпека є і для самих палів та тих, хто їх оточує, адже внаслідок горіння сухостою виділяються шкідливі речовини, які можуть викликати не лише респіраторні, але й онкологічні захворювання. А вогонь нерідко охоплює й житлові будинки, кажуть рятувальники. Минулого року наші підрозділи виїхали взагалі на пожежі будь-які загоряння майже 12 тисяч разів, майже. То з них 7215 разів – це були саме пожежі в екосистемах. Майже 6900 разів наші підрозділи виїжджали на ліквідацію пожеж на відкритих ділянках території. Це трава та сміття. 164 у нас було лісових пожежі та більше 180 пожеж було на сільгоспугіддях. Загальна кількість пошкодженої території – 6 тисяч гектарів. Результати останніх досліджень і наукових, і вимірювань, які проводить Центр екологічного моніторингу обласний, вони вже фактично і наочно доводять негативний вплив
і на здоров'я людей, городян, які це роблять, навіть безпосередньо, і в першу чергу тих, хто спалює, і загалом негативний вплив для області, небезпека можливості виникнення пожеж, небезпека і реальний негативний вплив на екологічні системи. Для краси й довкілля у селищах Харнаухівка Кам'янського продовжують облаштовувати спортивну зону. Торік там звели 3 міні-стадіони для занять спортом, зал та роздягальні. А от цього разу поблизу комплексу висадили з півсотні дерев. З лопатами в руках завзято працюють і активна молодь, і чиновники. Так у карнаухівці озеленюють спортивну зону. Акцію влаштували міський голова Кам'янського Андрій Білоусов разом з представниками молодіжної ради. Відтепер поруч з новим багатофункціональним спорткомплексом буде ціла алея платанів. В минулому році ми тут построили 3 міні-стадіони для занять футболом, для занять баскетболом, а також построили зал для занять боксом і роздівалки. Сьогодні тут ми висадили 50 дерев, 50 платанів для того, щоб ще к тому ж як-то зеленити цей участок. І вже з наступної тижні тут буде начнут работать наши тренера для того, чтобы обучать детей СМТ Карнауховка игре в футбол. Я очень рада была присоединиться к этой акции, потому что это очень интересно. И, как говорится, каждый человек в жизни должен посадить дерево, построить дом. И вот дерево посажено, осталось строй дом. У карнаухівці жартують офіційно. Таким чином дали старт весняним садовим клопотам, адже весна цього року не надто поспішала з візитом. Це дасть поштовх для того, щоб і всі люди продовжували в селищі і в місті цю толоку, щоб прикрашали своє рідне селище, свою рідну громаду. І я дуже вдячна, що все це почалося з Карнаухівки. Так як наше селище – це маленький чобіток, то все піде далі. Після зеленої акції з нагоди відкриття спортивного сезону на полі провели футбольний турнір серед навчальних закладів Кам'янського. Мар'яна Лісовська, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий». В Дніпровському університеті Олеся Гончара обрали нового ректора. Ним став доктор хімічних наук та проректор з наукової роботи Сергій Оковитий. За нього віддали свої голоси майже 52% виборців. Друга кандидатка Ольга Соколенко набрала 24% голосів. Інші виборці не підтримали жодного з претендентів на посаду ректора. Нагадаємо, голосування проходило вчора, 8 квітня. Участь в ньому взяли понад 1200 людей. Дивацтва, що межують з містикою. У Музеї історії Дніпра відбулася незвична моновистава, присвячена нашій знаменитій землячці Олені Блаватській. Про неї глядачам розповіла сама Блаватська. Вірніше, актриса театру «Віримо» Варвара Вороніна, яка грала роль засновниці світової теософської спільноти. За сюжетом 12 глядачів пили чай за столом з Оленою Петрівною, паралельно занурюючись в діалог з актрисою. Організатори кажуть, хотіли, аби люди, що взагалі нічого не знають про Блаватську, зацікавилися нею. Над сценарієм режисери працювали півроку, а сама вистава тривала понад годину. Найскладніше було всі протиріччя, всі версії, всі протилежні оцінки, думки, які точаться навкруги цієї особи, звести все-таки в одну цільну історію. І подивитися на, тобто знайти свій власний погляд на цю видатну жінку. На цьому я з вами поки що прощаюся. Бажаю вам гарного настрою та бадьорості на весь день. І традиційно нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритими, гарного дня і до зустрічі!